Відверто, безкомпромісно, резонансно. Поет, драматург, народний артист України Юрій Рибчинський. В програмі «Бацман». Дивіться просто зараз. Доброго вечора. В ефірі програма «Бацман». Спільний проект інтернет-видання «Гордон» і телеканалу «112 Україна». Доброго вечора, Юрія Євгенович. Добрий вечір, дорога Леся Бацман. Я сьогодні, я всім зараз признаюся, нашим телеглядачам, що я вас буквально висмикнула за столу святкового, тому що у вашого друга, у талановитого композитора Олександра Злотника сьогодні ювілей 70 років. 70 років, так. Вчора був концерт в Палаці України чудовий, а сьогодні вже відзначаємо саму дату, він сьогодні народився. Я хотіла б, щоб ви згадали якусь історію, можливо, смішну історію, яка вас з ним пов'язує найбільше. Ну, по-перше, я хочу поздоровити від свого, і думаю, що від твого імені, цього чудового композитора і людину. Тому що Саша Злотник, Олександр Злотник – це не просто композитор, він як символ інтелігентності, вишуканості, вміння себе поводити серед людей. Інтелігент, справжній інтелігент. От. А якщо багато було історій, які можна назвати смішними, але дотепними. Ми були з Сашою свідками на весіллі у Саші 36 років тому, коли він з Олею... З вашою дружиною. Ми з дружиною були свідками, а він побрався з Олею, з своєю дружиною нинішньою, яка народила йому чудову дочку і сина. І після весілля, після того, як розписалися, навіть не весілля, просто після ЗАГСу, виявилося, що їм немає де ночувати. От. Ми жили тоді на Куренівці, ми запросили, віддали їм новеньку, тільки купили, цю кровать, постіль. Да? І вони при першу, першу шлюбну ніч вони провели на цій, на нашому ложі, на весільному. І ми їм так і подарували. Згадуєте зараз? Це ліжко зараз? Ми їм подарували, да, так що, я не знаю, це смішно, це не смішно, але це, в цьому є своя дотепність така, да. Так що вони, життя сімейне, у Саші почалося, тим більше у нас, наскільки я пам'ятаю, це ліжко було з таким з кольосиками, і воно як такий, як міні-транспорт, можна було мотор поставити, можна було на цьому ліжку. Їм сподобалося, і так сподобалося, що всі, скільки вже, 36 років, так, живуть. Да. Від веселого до не дуже веселого. Я вас процитую. В 2015 році в інтерв'ю виданню «Гордон» ви сказали: «Українська влада отруєна грошима і ще більш неадекватна, ніж Путін. Якщо уряд не подасть у відставку, буде третій Майдан, на тлі якого два попередні здадуться дитячим садочкам. Тому що зброя є не тільки у тих, хто зараз на фронті». Третій Майдан, слава Богу, не відбувся. Ну, уряд подав відставку ж. Скажіть, може влада покращила життя? Ні, я думаю, що влада все робить, мені це навіть дивно, і не тільки мені, що влада все робить для того, щоб цей Майдан відбувся. Ці підвищення тарифів, інфляція, а він поки що відкладається. Але це не значить, що це добре, що він відкладається, тому що чим пізніше він відбудеться, тим страшніше він буде. А ви думаєте, що такий він буде? Терпець увірить? Ні, одна з версій в житті може бути як в роялі, чорні і білі клавіші. Може бути, може не відбутися. Це все залежить від того, як далі почнуть розвиватися події. Я думаю, що найстрашніше може відбутися, якщо, як в 2004-2005 році, буде фальшування виборів. А ви розглядаєте і такий варіант зараз? А я навіть певен, що у нас не з'явилася інша, як кажуть, гра. Після того, як був призначений третій тур, чого, ніхто не передбачав, було визнано, що було фальшування виборів, але злочин є, а покарання ж не відбулося.
той час, ну, більшого злочину в країні, я думаю, що це страшніше, ніж вбивство. Але ніхто не постраждав. Тому я впевнен, що всі вибори, які були після 2005 року, коли президента вибирали, коли вибирали в Верховну Раду, вони теж, я не вірю в ті цифри. Тому що адмінресурс буде намагатися у тих, у кого він є, обов'язково поміняти справжні цифри на недійсні. Тим більше, що для цього є нормальні умови. 20 мільйонів приблизно людей немає в країні, а ці бюлетені можна на них виписати, так сказати. Ну, перепис не робиться, мертві душі. Да. І крім того, тут може уже почався бруд. Я боюся, що можуть бути навіть страшні події, тому що згадаємо, врешті-решт, з тих людей, які могли стати гарними президентами України, мінімум четвірка були вбиті. Був битий гетьман, який був би чудовим президентом України, вбитий Чорновіл, вбитий Кірпа і вбитий зараз, коли йде війна, дуже хорошим, на мою думку, добрим президентом був би така військова, дисциплінована людина, як Кравченко. Вони були вбиті, але і досі ми не знаємо, хто замовники. Так само може бути один сценарій. Ти ж знаєш, що я щось скажу, воно потім відбувається. Можуть вбити Юлію Тимошенко, приписати команді Порошенка. Все. Може бути навпаки, може бути замах на президента, чи він буде вбитий, чи отруйний. Ми це вже проходили. А приписаний команді Тимошенко. На сьогоднішній день зрозуміло, що є один лідер, як Шахтар там в футболі у нас зараз, да? Так і з колосальним відривом є Тимошенко. І які брудні технології потім підуть, от, і, навіть кримінальні, сказати, я впевнений, що вони будуть. Обов'язково. Ви знаєте, ви зараз от все це кажете, не дай Боже, звісно, щоб ні, жоден з цих варіантів був, але я просто слухаю вас і згадую, як за місяць буквально до розстрілу Небесної Сотні ви написали відкритого листа, який ми опублікували тоді повністю, і де ви якраз сказали, що люди схаменіться, тому що буде кров, і саме ось тут ви ще сказали, що боїтеся, щоб цю вулицю не довелося перейменовувати в жертву революції. Да, революції. Да, да, да. І крім того, я сказав, що цікава тенденція, в тому ж листі я сказав, що я ще невідомо було, кого оберуть, да, я сказав, але приходить, коли новий президент, якого ви, народ, обираєте, через деякий час ви його точно так же будете бруднити, як всіх попередніх. У нас всі президенти, які були, рано чи пізно, сказать, після виборів, віддали голоси, а через деякий час з таким же захватом у нас починають кричати там «Барига», ну і все інше, сказати. Хочу пробачити, це ваше, бачили очі, що купували, це ваш вибір. Так що от в цьому найголовніше. Ви ж теж голосували за Петра Порошенка, наскільки я пам'ятаю. Я ніколи не голосував за Петра Порошенка, не тому, що я проти нього, а тому, що я завжди... Ви казали, що ваша сім'я голосувала. Я завжди голосую тільки за Юлію Тимошенко, а на виборах в Верховну Раду завжди за свободу. За свободу? Звісно. А чому? Зачем? Ну, тому що я націоналіст. Такий, як свобода? Ні, націоналісти можуть бути знову-таки знаком плюс – це патріоти, а можуть би сказати, ближче до нацизму. Ну, ми повернемося ще до цього питання. Будь ласка. Я вас питаю. А поки що я хочу вас спитати з приводу саме того, що ви сказали про президента і про розчарування в президенті, коли будь-кого з президентів спочатку там заносять на це крісло, а потім починають обливати брудом.
Я пам'ятаю, просто в одному з інтерв'ю ви казали про те, що ваша сім'я голосувала за Порошенка. Може, це було в другому турі, може, ви мали на увазі там Женю вашого сина, так, який йшов від БПП, тоді в Верховну Раду обирався. Але потім після цього ви ж теж пройшли якусь еволюцію і критикували там Петра Порошенка, так? Тобто ви теж спочатку... Де коли? Я не пам'ятаю, коли я критикував Порошенка. В інтерв'ю ви казали. Ну, я критикував не Петра Порошенка, а я критикував ту владу, яка прийшла загалом. Яценюка. Ну, з моєї точки зору, ми весь час будемо бігати по одному цьому колу і ніколи. Поки ми не зрозуміємо, що та модель держави, яку ми обрали в 91-му році, яка сьогодні функціонує, її треба від неї відректися і почати з чистого листа, обравши іншу модель держави. Тому що будь-яку людину зараз поставити на місце там, Порошенка, президента, при цій моделі кримінально-олігархічної держави, вона буде трохи менш чорною, менш сірою, сказати, кількість відтінків сірого, сказати, неважливо. Тому що це як водій в машині, яка має розвалитися. Добре, якщо б ви були президентом України сьогодні, які б найперші кроки ви зробили для України? Що найболючіше? По-перше, я ніколи не буду президентом, у мене немає таких амбіцій. Але якби я був, я по-перше, я зібрав би ту невелику когорту людей, які керують цією державою. Це я не маю на увазі, менш за все, чиновники. А олігархи? Звичайно, багаті люди, які, сказати, які вміють робити, ми в капіталізмі живемо, які вміють... Ляльку води. Чого зараз завжди їх казати, що вони ляльководи? Тому що олігархія – це є зрощення великого капіталу з владою. Я не думаю, що Ахметов і Коломойський – це ляльководи. Тому що у кожного з них є в Верховній Раді їх штики, які є їх ляльками. До 91-го року були такі ж люди, як і ми. Але чомусь не ми стали багатими ляльками, а вони. А чому, скажіть? І від заздрості тепер ми повинні сказати всіх собак там... Ні, я не про це. Я кажу про те, що чому вони називаються не великими бізнесменами, а олігархами. Ну, ти задала питання, що б я зробив, якби став. Ну, по-перше, звичайно, засів переговорів і поставив би питання, що з цією системою, з моделлю держави, яка треба зачиняти, тому що це тупіково. І треба вибирати іншу. І постарався б домовитися про умови подальшої співпраці. Тому що якщо це не зробити, то нічого не вийде. Я не вірю, ти задала питання, сказати, про голосування. Я ніколи не вірив і не вірю в демократичну таку складову, що завжди люди, які голосують, що це демократія, коли вони когось вибирають. Угу. Як з моєї точки зору, сказати, 99% да, коли голосують, тому що голосують люди, які нічого в цьому не розуміються. Обов'язково вони виберуть не того. Скоріше, ніж того, кого зробити? Треба. Що треба? Хто має голосувати? Це недоліки демократії. Це якби, як в Америці, сказати, свої права делегували людям там, юридичної освіти, економічної, які, політологам хоча б, да? Які в цьому розуміються, знаєш. А так, вибирають голосуванням. Голосування. А яку модель ви бачите? Щоб мають голосувати лише платники податків? Я вважаю, що ті люди, які платять в бюджет більше грошей, мають мати голосів. Тобто, якщо людина, пенсіонер, платить там бюджет податків, ну не знаю, там 1000 гривень, да? То це один голос. А якщо людина платить податки в місяць 1 000 000, то це повинно бути при виборах когось. Ця людина має
100, 200, 300 голосів. Тобто голосують усі, але не рівноцінна вартість голосів, так? Ну, ті, хто більше віддає свої гроші, сказати, державі, і має, сказати, право, сказати, мати більше голосів. Сам. Тоді йому не треба, сказати, купляти на вулиці за гречку когось. Він сам може вирішувати. А от повертаючись до вашої розмови з олігархами... Цей сенс був, я нічого не вигадую. При виборі мера Києва до 17-го року, коли обирали мера, саме ті люди, які найбільше в бюджет Києва давали гроші, вони мали більше голосів. От повертаючись до вашої віртуальної розмови з олігархами, але все ж таки, от ви з ними сіли за стіл, і ви їм кажете, друзі, треба грати за правилами. Що ви їм пропонуєте саме? Як ви будете домовлятися? Без деталі, тому що часу немає. Я їм пропоную поміняти модель тієї держави, в якій я живу, в якій ми всі живемо, на модель, скажімо, яка існує в Польщі, в Чехії, чи Словакії, Словенії. Да? Тобто модель народного капіталізму. Це їх право, вони можуть погодитись, можуть не погодитись. Тому, що це означає? Це означає, що чим багатша людина, тим вона більше віддає гроші на соціалку. Вона найбільше робить для того, щоб не було бідних. Ці гроші йдуть на людям з меншим достатком. І тоді вирівнюється, сказати, гора, ну, Швеція. Візьми Швеція, тобто Данія, Австрія, на рівні 50, там, де соціал-демократія. Вони побудували соціалізм. При цьому існують всі чинники капіталізму. Да? Я вважаю, що це найбільш чесна модель держави. В інтерв'ю Дмитру Гордону ви говорили, що якщо вже так склалося, що Україну обдурили і не виконали країни-гаранти Будапештського меморандуму не виконали свої зобов'язання фактично, так? То Україна має відтворити і повернути свій ядерний статус. У нас є моральне право нашої держави, яку, сказати, ми ошукані, причому такими гарантами, як Сполучені Штати, Англія, там, здається, і Франція потім приєдналася, да? До цього меморандуму. Англія, США, Росія і Україна підписували. Да. Ну, від України, від Росії, це зрозуміло. Я чекав, що те, що відбулося, що воно рано чи пізно відбудеться. От. А щоб бути гарантами, сказати, і не виконати свої зобов'язання? А як практично це зробити? Ми маємо всі... По-перше, моральні підстави, по-друге, у нас ще потенціал залишився, у нас ще є реактор, у нас ще є вчені, які не всі поїхали за кордон. Да? Чи точно вони не поїхали? Чи точно Ні, є. У нас фізика, хороша школа українська, вони є. Як практично це зробити? Ось виходить президент України і заявляє, що? Ні, можемо нічого не заявляти. Ізраїль? В списках ядерних держав Ізраїля немає. Немає. Да. Ізраїль ніколи не заявляв. Це, як казала Голда Меїр, здається, що у нас нема зброї, якщо надо... А ядерна зброя є. Але якщо надо, знають, ми вдаримо. Всі по колу, які там арабські країни, які ворожують з Ізраїлем, вони знають, що у Ізраїлі є ця зброя. Це не обов'язково. Є речі, які треба робити тихо. Нас тихо обманули, ми тихо можемо зробити, але вже на державу, яка має цю зброю, сказати, не нападають. Великі кошти для цього потрібні? У нас, ми і так великі кошти, сказати, розпорошуємо, митниця, а розкрадаємо ще більше. Які найголовніші три проблеми України сьогодні ви би сказали, от, на ваш погляд? Ну, перша проблема – якість населення. Якість населення – це якість команди. Да? Якщо якість гравців в Барселоні краще, ніж київськими «Динамо», то, скоріше, вони виграють, ніж ми. Да? От. Якість населення нашого, починаючи з 91-го року,
катастрофічно, особливо після Леоніда Даніловича Кучми, вимивання всіх, що таке якість населення. Це вища освіта, це академіки, це люди, які айтішники, які, ну, люди, які, і крім того, і здоров'я нації, це теж якість населення. У нас, якщо взяти, порівняти 91-й рік і сьогодні, у нас неякісне населення. А якщо неякісне населення, з ким будувати? Я питав, Скоро цього не залишиться, коли Крим був ще українським, я кожен рік там був в журі, і потім очолював театральний журі, конкурс. І працювали готелі, будували турки. А хазяїн, який вкладав ці інвестиції, був греком. Я його православну людину, я був з ним знайомий. Я питаю, чого, ну ладно, ти своїх не береш, а чого ти не береш, ти ж православний, чого ти береш мусульман? А він каже, тому що, що наші, каже, православні, що ваші православні, день зарплати, і потім я тиждень чекаю, коли вони опохмеляться в останній раз. Да. А мусульмани не п'ють. От. І тому у нас дороги будують турки. У нас неякісне населення. Це в кращому випадку. У нас, крім того, у нас неякісне і внизу неякісне населення. І головне, що керівники у нас неякісні. У нас це люди, які нічого не розуміються. Там, ну, я умовно кажу, там, на мистецтві їм дають керувати мистецтвом. Вони нічого не розуміють, сказати, в внутрішніх військах, вони керують внутрішніми військами. Вони нічого, сказати, не розуміють, там, в юриспруденції їм дають. У нас Мостова правильно написала, що у нас просто такий вибух непрофесіоналізму, сказати. Ну, і це вона в інтерв'ю Дмитро Гордону сказала? Ну, вона раніше, сказати, написала це ще в своїй газеті, а потім підтвердила. Я повністю згоден. Ви, до речі, дивилися інтерв'ю? Вам сподобалося? Ну, я Юлю, я не можу сказати, що мені не сподобалось, але я Юлю знаю, вона на курсі з самого сина Євгена, тому я її знаю дуже давно і вважаю дійсно одною з найрозумніших жінок в нашій країні. От. Але ну, думаю, що навіть розумніше, чим ваша улюблена Юлія Тимошенко? Для того, щоб насправді її розкрити, щоб це було супер цікаво. Для цього потрібно ще кілька інтерв'ю взяти у Юлі. Далі буде. Обов'язково, зробіть обов'язково. Я вас ще хочу процитувати. В тому ж інтерв'ю, яке я вже цитувала Дмитро Гордон, десь рік тому, ви сказали, що така ракова пухлина, як Донбас, нам не потрібна. Що ви мали на увазі, і, можливо, зараз ви змінили свою точку зору? Ні, я не можу погано відноситись до Донбасу чи до людей з Донбасу. У мене мама з Дебальцева. Я частину свого дитинства провів там. От. Але якщо взяти, що відбувається, від слова цивілізація, Радянський Союз залишився тільки на Донбасі, частково в Криму. Да? От. Вся наша країна, якщо взяти, сказати, після 91-го року, ми вже забули, що таке Радянський Союз. І вийшло так, що це мертве дитя, яке померло, Радянський Союз вже помер, почив в Бозі, да? Воно живе в животі України. Да? Україна, яка має народити, живе дитя, а в ній внутрішньо, сказати, це мертве дитя. Тому що висмоктали в радянські часи все вугілля, Радянський Союз, сказати, я не буду казати Росії, весь Радянський Союз користувався цим. Там немає роботи, там, ну, тисячі, мільйони, тисячі проблем. А головне, що люди залишились совєтськими людьми. Що радянські робити? Люди. Що робити? Не знаю, ну це хвороба. Якщо ми хочемо кудись рухатись,
то ми не можемо рухатися в той же, і водночас виліковувати там людей. Всі люди, які нормальні, там дуже багато і талановитих, і нормальних, і талановитих людей, вони вже покинули Донбас. Вони кажіть, всі живуть, якщо не в Києві, то в Одесі Юрій чи у Львові. Не кажіть про всіх, тому що я колись теж, знаєте, так сказала на ефірі, а потім мені стільки просто листів прийшло від людей, які реально за життєвими обставинами, вони з Україною, з серцем, душею, але війна, чи завжди хворі батьки жертви вже, завжди чи ще хтось, чи просто якісь, і вони не можуть звідти поїхати, але би вони хотіли, вони чекають на Україну, вони люблять Україну, розумієте? Тому от я вам теж кажу, як мені сказали, не кажіть, я, що я теж люблю сказати Францію, ну і що? Ну і хай люблять, я ж не кажу, що вони повинні ненавидити. Але на сьогоднішній день, як показали ці події, це ракова пухлина. А ви знаєте, як завершити? І вона буде заважати руху, скажіть, навіть закінчиться війна, далі ця проблема скажіть, з Донбасом, вона, ми будемо, 70 років радянської влади, я пам'ятаю, весь час порівнювали якісь показники з 1913 роком. Да? Отак ми будемо тоді рухатись вперед, і весь час наша мета досягнути рівня 2013 року буде. От ви сказали, жалко, але інколи треба зуб виривати. Ви сказали про фразу «навіть завершиться війна». А є хоч один спосіб, ви його бачите просто теоретично, як її завершити? Головне, що ця війна не коштує життя одного справжнього українського хлопця, від якого можуть бути та вже ж діти, онуки. Ну, це не та війна, краще зробити третій Майдан, ніж воювати на Донбасі. І що? Ну, і вже зробити такий Майдан, щоб він був останнім. Для України чи? Для декого. А ви підете на третій Майдан? Піду. Зброю в руках. У вас є зброя? Знайду. От так. Оце заява. А як ж? А як ж? Він же буде страшний, ви ж самі сказали. Вам не страшно? Якби Гарібальді було страшно, то не було б Італії. Якби було страшно в свій час Кастро, не було б сучасної Куби, да? Якби американцям не було, було б страшно, вони б досі були в колонії Англії. Бачите, ви кажете, що не маєте президентських амбіцій, а ні, у мене зараз не, це не амбіції, ні. Ні, у мене немає, тому що я розумна людина, я бачив, три роки спостерігав, найсамий нещасна людина в країні – це президент. Це людина, яка собі не належить 24 години. Колосальна кількість людей весь час від президента щось хочуть отримати. А половина з цих людей взагалі президенту... Юрій Іванович, да, якщо це така дурна... Навіщо? Я завжди дивуюсь, навіщо вони рвуться? Якщо це така дурна пекельна робота, ви подивіться на цей список. Так це ж лише ось скільки, а ще скільки буде прізвищ. Вони ж всі туди хочуть. Ви заберіть ту складову, яка у нас виникла при цій моделі держави, наскільки людина стає багатшою, яка коли стає президентом, то ви зрозумієте, що головний, скажіть, імпульс, це гроші. Влада і гроші. Це люди властолюбиві. Я ніколи не був, сказати, до влади не рвався. Крім того, сказати, я люблю заробляти гроші, а не робити такими оборудками, офшорні зони, красти у свого народу, сказати. Та не дай Бог. Ну що, це нещасна фігура. При цій моделі щаслива президентська посада там в Данії, коли президент може на велосипеді їздити по Ольборгу чи по Гельсінки. Без охорони. Да, без охорони. Да, оце щасливо. Повертаючись, я вам обіцяла повернутися до того, що ви сказали, що ви голосуєте завжди за партію «Свобода». Ось я хочу вас просити. Ви видатний український поет, ви класик. Причому класик не лише український, а й класик російської естради також. Ви
майстер слова, який володіє, ну, як мінімум, і українською, і російською. Я хочу вас питати, ось ці люди, за яких ви в тому числі голосуєте, багато хто з них, робить такі заяви, які говорять про те, що сьогодні найбільший ворог для України – це українець, який говорить російською мовою. Ви це певні люди говорять. Це не значить, що які належать до цього табору, за який ви голосуєте, в тому числі. Ти розумієш, по-перше, чому свобода, а не інше, крім ідеї, пов'язаної з культурою, з мовою. По-перше, назва гарна, так? Ну, по-перше, я автор пісні «Свобода» «Біля вороні». «Біля вороні», яка стала піснею року. Жанна Д'Арк співає у мене пісню «Свобода», ще було написано в 86-му році. Але головне, що це єдина партія. У нас дві партії були ідейні, з ідеєю. Комуністична, якого, так сказати, немає, і ідея є свобода. Всі інші, у нас більше партій немає. Всі інші, сказати, це клуби. А Юлія Тимошенко? Ні, Юлія Тимошенко – це моя улюблена жінка. На рівні моєї дружини, навіть моя дружина вже ревнощі, так сказати, немає. Вона це знає. Ну, я люблю, я маю право сказати, когось любити. Про це теж поговоримо. Але це теж не партія. Ну, як? І БПП – це не партія. І Народний фронт – це не партія. Ну, і вони самі знають. Про російськомовних українців. Ви поділяєте тезу, що це вороги України? Вороги України можуть дуже гарно розмовляти українською мовою. Не може бути ворог України, так сказати, за мовною ознакою якоюсь. Ну, це смішно. А я що роблю? Ну, бачите, вони на повному серйозі це роблять. Для чого це робиться, скажіть? Ні, це дуже просто. Це більшовизм, знаєте. Замість того, щоб зробити дорожню карту, яким чином зробити преференції українській культурі, українській мові, набагато ж легше взяти, зруйнувати чи оплювати чужим. Якою має бути мовна політика? Ви як експерт, скажіть, що б ви будували в Україні? Ну, по-перше, для того, щоб вирішити будь-яку проблему, а ця проблема у нас накопичувалась, ну, мінімум 300 років, треба точно знати, яка кількість населення, скільки мільйонів, розмовляють українською мовою і не знають російську. По-перше, треба знати, яка кількість населення. Перепис же не робиться. Яка кількість розмовляє і українською, і російською. Яка кількість розмовляє російською, але розуміє українською. Яка кількість населення розмовляє російською і не розуміє. Це все наші громадяни. І коли вирішуєш проблему, а ще й вікова складова, тому що, звичайно, до 20-30 років вирішити все, що пов'язано з пам'яттю, набагато легше. Для кожної версії населення повинна бути своя дорожня карта. Держава повинна створити і курси, і все зробити для того, щоб вирішити проблему. І це не один день. Це мінімум, якщо держава... Іти шляхом заборон чи навпаки преференції для української? Я ж не казав про жодну заборону. Ні, я питаю. Як має будуватися? Ні, тільки преференції. Ну, по-перше, українська мова красивіша, з моєї точки зору, ніж російська і всі інші, з моєї точки зору. А якщо це красуня, то хіба мати нав'язує комусь красуню в дружини? Гарне порівняння, як поет зараз. Ні, українську мову не треба нав'язувати, вона, не знаю, треба зробити все для того, щоб були гарні журнали українські, гарні газети, гарні телевізійні фільми, мюзикли, пісні. І головне, щоб люди, які мають відношення до української культури, до української мови, щоб вони
заробляли більше, ніж ті, які не користуються. От і все. Вас хоч раз запросили на засідання профільного комітету Верховної Ради, коли розроблялися мовні законопроекти зараз, як експерт? Мій профіль їм не подобався, мене не запрошували на профільну раду. А ви їм скажіть, що ви за свободу голосували? Ви вас покличуть? Ні, по-перше, я міг і не казати, за кого я голосую. Це право кожної людини голосувати і не піднімати це, як кажуть, як знамена. А я у вас, от, бачите, ви чесна людина, ви кажете, за кого, тому я вас хочу продовжити цю тему і спитати. На цих президентських виборах, за кого ви проголосуєте? Хоча я вже знаю, я вам скажу, якщо Володя Зеленський дійсно піде, безкоштовно почав би працювати на те, щоб саме така людина, як Володя Зеленський, став би нашим президентом. Чому? Ну, по-перше, він не має відношення до старої еліти. Це раз. Крім того, якщо взяти ті досягнення, які за ним стоять, хлопець з, ну, я не кажу, там, провінційний, Кривий Ріг – це не провінція, да? Велике місто, але приїхати в Київ і зробити стільки за короткий час, скільки він зробив, то це колосальна організованість. І я думаю, що у нього освіта не гірша, а вища освіта юридична, ніж у будь-кого з тих, хто став президентом. Я вірю, що саме або він, або Вакарчук найбільше зробили би на посаді президента. І це була б зовсім інший шлях. От давайте зараз, ви ж реально такий пророк, давайте зараз, 15 листопада, сьогодні замітимо, в другий тур вийде хто? Якщо не буде, знову таки, якщо не буде підтасовок, то в другому турі, і якщо піде Володя Зеленський, то буде Зеленський-Тимошенко. А при такому розкладі хто перемагає? Якщо буде все по-чесному. Чим буде керуватися український народ, коли буде робити свій вибір на голосуванні? Як ви думаєте, що для нього буде важливо? Ну, це такий загальний народ. Це ж кожна людина, вона зовсім не схожа на іншу. У кожній зовсім інше міркування. Немає загального, сказати, народу, який би однаково, тим більше український народ. Більшість буде йти від серця, подобається чи не подобається. До серця. Да, від серця. Ну, ми не та нація, яка головою буде. Тим більше ми, у нас дуже багато всадників без голови, так що будемо з серцем. А ваш син Євген, він політик, він народний депутат зараз. Скажіть, ви б хотіли, щоб він став президентом? Ні. Чому? Ну, чого, я своїй дитині бажаю. А навіщо? Навіщо йому? А є в нього шанси, якщо він захоче стати? Ну, шанси є, як в Америці, так і у нас, є шанси будь-якої людини, яка сильною волею, на якого, зроблять ставку магнати чи олігархи, дадуть. Я думаю, у багатьох людей є шанс, і у нього є шанс. Але якщо я хочу щастя своїй дитині, то я не хочу, щоб він був президентом. Ну, а ви б хотіли бути батьком президента? Сполучених Штатів. А у вас є шанс, тому що у вас онуки ж... Я хотів би бути батьком... Так, от мої онуки, у мене двоє онуків, громадяни Сполучених Штатів, я б хотів би стати батьком, дідусем президента Сполучених Штатів. До речі, про онуків заговорили. Чотири хлопчика. Розкажіть, чим займаються? Ну, всі різні, чим займаються. Давайте іншу тему. Це довго, я буду довго розповідати про кожну, тому що я всіх їх дуже люблю. А є найулюбленіший? Давайте тоді так. Ну, це провокаційне питання, тому що я скажу, що один мене найулюблений, значить, я ображаю всіх інших. Ні, я думаю, що... Який на вас більше всього схожий? Найдорожчий, мабуть, найстарший, тому що найбільше
Ну, він перше, знаєш, це як перше кохання. І найбільше часу я провів з ним. Але я так само люблю і Даніїла, і Жоржа, і Івана. У нас 4 хвилини залишається. Я хочу у вас ще спитати, зацитувати вам те, що ви сказали ще в 2005 році, коли ви сказали Дмитру Гордону в інтерв'ю про те, що після Радянського Союзу наступна держава, яка розвалиться, це буде Росія. Угу. Ось вже чекаємо 13 років. Ну, я ж не сказав, що це відбудеться так скоро, туди. Тобто у нас ще є шанс? Ні, справа, я казав не тому, що я ненавиджу Росію, тому що, якщо підняти, рано чи пізно всі великі держави, це як колись розпадалися імперії, да? От, через деякий час, тому що змінюються зовсім інші критерії, за якими колись складались країни. Україна це виникає в певний час для того, щоб для захисту населення там і все таке інше. А з часом все змінюється. То такі великі держави, як, скажімо, Росія, Сполучені Штати, рано чи пізно повинні розпастися не тому, що якийсь там демон хоче там зробити, щоб ця країна не існувала. Але що таке United States of America? Ми там Штати кажемо, а в перекладі це країни. Сполучені Штати починалися з 7 країн, які об'єдналися. А потім приєднали ще інші. Це співдружність держав. Але вже на сьогоднішній день південь і північ людям, які живуть на півдні, їм не вигідно жити в одній державі з тими, хто живуть. Так само розпадеться, як, на жаль, і Італія. Тому що головні чинники сьогодні – це скільки та чи інша територія дає в бюджет, наскільки, я кажу, енергоємкість, да, сказати, наскільки їй мало треба енергії, тому що там гарний клімат. Немає, сказати, холоду, все інше, сказати. От. Тому спокійно, як Чехія з Словакією розсталася, багато країн буде спокійно. А в Росії там буде вибух, тому що Росія, імперія залишилася, і в Росії є країни, як, в Росії, які анклави. Башкирія, Татарстан, внутрішньо, сказати, Чечня, там, Кавказ. І це, крім того, в Росії є два русських народи. Ті, які живуть на Сибір там. До Урала, і ті, які живуть після Урала. Тому що коли проводили там якийсь там референдум, чи повертатися до п'ятої графи, національність, яку національність, там буде таке питання, ви запишете, якщо повернутися. Да? От, 90% майже росіян, які живуть за Уралом, написали національність сибіряк. Вони не позиціонують себе з росіянами, які живуть там. Там-то багато проблем. Юрій Євгенійовичу, я знаю, що маю відпускати вас уже знову до святкового столу, до більш приємного заняття, продовжувати святкувати день народження Олександра Злотніка. Але я ж не можу вас відпустити без віршу, тим паче. І я коротко скажу, і я не бачу, повертаючись до того питання про Донбас, яке ти мені казала, я не бачу великої, скажімо, шкоди для України, для справжньої України. Якщо якісь території, які не хочуть бути українськими, да? Якщо географічно ми станемо менше, щастя держави не в кількості території, а в можливості на цій території зробити своїх громадян заможними і щасливими. Наступного тижня у вашій родині просто теж ювілей. Ваша дружина Олександра Іванівна буде святкувати. Не прийнято заздалегідь вітати? Їй буде 70 років.
вона не приховує, вона не приховує свій вік, вона виглядає набагато молодше. Дуже гарна, дуже тендітна. Да. І ваша єдина... Вона як дві дружини, перша і остання. Да. А, не вітайте, а просто давайте ваш улюблений вірш, який ви їй присвячували. Коли місяць, чеклун, чародійник, мед янтарної темряви п'є. Ти приходиш в мої сновидіння, я приходжу в безсоння твоє. І кажу тобі, люба, кохана, час нічної п'янкої роси, зав'яжи мої очі туманом неземної своєї краси. Зав'яжи мені очі вологі неземною красою, щоб я більш не бачив на світі нікого, окрім тебе, кохана моя. А коли ранок сяйвом прозорим доторкнеться до наших облич, не виймай із очей моїх зорі, залиши в них навіки цю ніч. І хай кажуть, любов то омана, все одно час п'янкої роси, зав'яжи мої очі туманом неземної своєї краси. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Я вам теж. Дорогі друзі, текстову версію інтерв'ю з Юрієм Рибчинським читайте в інтернет-виданні «Гордон». Гарного вечора!